На UA Поділля тема дня. Добрий вечір. Підприємці протестують проти прийнятих восени законів, які передбачають запровадження реєстраторів розрахункових операцій. Щоб висловити свою думку з цього приводу, люди зібрались на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Наша колега Анастасія Збродова поспілкувалася з мітингувальниками. Приходьте, 22 роки займається підприємницькою діяльністю Любов Назарук. Жінка долучилась до акції на Майдані Незалежності у Хмельницькому. Ми не бізнес, ми підприємці. Ми організуємо свою працю самі. Нам ніхто не допомагав. Я хочу, розумієте, нам запропонують касові апарати. Не в всіх країнах, навіть в Європі, є спрощення, де є спрощена система, там немає касових апаратів. Касові операції дуже обтяжливо для підприємця. Наприклад, якщо я працюю, мені допомагає чоловік, мені потрібно взяти де касира. Любов Лазарук вимагає, щоб не впроваджували касові апарати. Я стою на морозі, мене ще немає, мене павільйончик не відкрили. Я стою на морозі. Як можна? Ми спішимо, ловиш ту людину за руки, щоб щось купив. І сьогодні нас, я за те, щоб всі оформлялися, платили податки. Тому що я ж розумію, відвідуються пенсіонери, мінімальна пенсія, щоб їм повишали трошки пенсію. За рахунок кого? За рахунок підприємців. Якщо ми закриємося, ми всі будуть виїжджати за кордон. Це не вихід. Це не вихід. В тому я вимагаю, щоб не запроваджували касові апарати. Цей учасник акції називати своє ім'я відмовився, на камеру ж заявив. Питання не в самих податках, а в введенні нових законів. Значить, по-перше, це касові апарати, по-друге, значить, походження товару, значить, звідки він взявся. В нас виходить така ситуація, що майже весь товар взяти наш ринок ввозиться неофіційно. Якщо дійсно є закони, які будуть перевіряти походження товару, то це, по суті, весь наш ринок буде незаконний. Получається, в першу чергу треба контролювати офіційний ввіз вантажу, який відбувається на кордоні. З цього потрібно починати, а не з нас. Зменшити тиск на малий бізнес, тому що це основа економіки в Україні. Ось тому ми, в принципі, проти цих законів. До мітингувальників з міської ради вийшов заступник Хмельницького голови Володимир Гончарук. За його словами, в обласному центрі офіційно зареєстрованих 20 тисяч підприємців. Якщо почне повністю діяти цей закон, якщо повністю, і проблема навіть не лише в цьому закону, а в інших документах, які працюють в парі. Якщо піде так, як є, тобто повинна бути надана документація на легалізацію, фактично легально завезена вся продукція, надані всі документація, ми боїмося, що піде відмова від патентів, відмова від фізичної особи підприємців, і це так само вдарить на наше місто зменшенням надходжень єдиного податку до міського бюджету. Володимир Гончарук додає, на черговій сесії міської ради, яка відбудеться 26 лютого або 4 березня, депутати проголосують за звернення до уряду. Від Хмельницької обласної ради жоден представник не вийшов до учасників акції. Письмове звернення занесли голові облдержадміністрації. Терміново внести в зал Верховної Ради, проголосувати закони Полякова, щоб нівелювати закони про касові апарати, значить, нівелювати закони про ринковий нагляд, от, і написати новий закон про спрощену систему оподаткування, яким можна користуватися, який принесе прибуток і державі, і людям. Надія Кнець додає, сьогодні також акцію провели підприємці в усіх обласних центрах України, а 19 лютого з'їдуться на мітинг у столицю. Наскільки обґрунтованими є побоювання підприємців? Для чого прийняли закони номер 128 і 129? Та як доведеться працювати малому бізнесу в нових умовах? Про це та інші питання ми будемо говорити з Наталією Потаповою, першою заступницею голови регіональної ради підприємців Хмельницької області. Вітаю вас, пані Наталі. З Оксаною Дмитрієвою, начальницею управління податків і зборів з фізичних осіб головного управління ДПС у Хмельницькій області. Вітаю вас, пані Оксано. Та Сергієм Бондарчуком, заступником начальника відділу фактичних перевірок головного управління Державної податкової служби у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Сергію. Добре. У студії для вас працює ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Тема дня транслюється на офіційній сторінці UA Поділля у мережі Facebook. Якщо маєте запитання, можете телефонувати за номером, який ви бачите на екрані. Пані Наталю,
Підприємці Хмельницького вже виходили на протести восени, в жовтні, здається. Теперішні вимоги залишились тими ж, чи щось нове вимагають протестувальники? Ну, звичайно, що долучився закон про ринковий нагляд зі змінами і доповненнями, котрі якраз витребовують ті первинні документи, про які казав колега. І добавили в резолюції питання створення координаційної ради безпосередньо при президенту України в силу того, що ми маємо надію і сподівання, що все-таки президент проявить свою волю і все-таки розпочнеться діалог бізнесу, влади і спільноти. Зміни, новації будуть запроваджені, наберуть чинності деякі 19 квітня, деякі 1 жовтня. Хотілося б дізнатися, як торкнуться зміни підприємців, які провадять свою діяльність на наших речових ринках. Ну, перше, дивіться, якщо ми кажемо про не квітень, а там з 28 березня, по-моєму, входить в силу закон про ринковий нагляд. І там повертають повноваження, навіть розширені повноваження матиме інспекція захисту прав споживачів. Відповідно до цього закону, інспекція захисту прав споживачів має право перевіряти як непродовольчу групу, так і продовольчу. Як по технічних регламентах, так і без технічних регламентів. Питання навіть не в тім, що вони перевірятимуть, а питання в тім, що вони матимуть право перевіряти імпорт, проходження товару всередині країни, відбирати зразки, робити експертні заключення. Цього більше не було. Найбільше зло, це знову ж те, про що сказав колега. Це ті документи, не колега, а Володимир Володимирович Гончарук. Це ті документи, котрі йдуть під законними нормативними актами. Тобто це ті технічні регламенти, сертифікація, вимоги по групах УКТЗЕТ, про які бізнес взагалі навіть не знає, тому що стільки часу вже країна, це ж не секрет, що стільки часу країна працює в сірому полі імпорту. Так? І навіть може призвести до того, що зупиняться дуже-дуже багато підприємств, тому що, якщо ми візьмемо наш ринок, то, до прикладу, наш ринок, він зайдіть там, да, в нас і афганці, і сірійці, і хто хочете, мігранти. Вони абсолютно нормально торгують сірим імпортом, і ніхто з них нічого не питає. То чому такі вимоги мають бути до підприємництва, котре не має бути відповідальним за силу волі двох осіб в державі? Очевидно, що зміни потрібні, і про них ми ще поговоримо. До вас, пане Сергію, запитання. Яких результатів можна очікувати від запровадження цих змін, от коли наберуть чинності ці закони? Як зміниться податкове навантаження, якщо це станеться? Ну, по-перше, я хочу сказати, значить, те, що реєстратори розрахункових операцій на ринках не запроваджуються, це раз. Друге, значить, по-перше, держава, я розумію, що держава працює в такому сірому полі, але ми всі розуміємо, що треба захищати права споживачів. От. І виводити з детінізації в сфері торгівлі і послуг, виводити ці всі ті нові схеми, от, воно все пов'язане із корупцією і так далі, і так далі. От, і зменшення цієї тіньової економіки, яка в нас є. У нас в державі було вже сказано, що весь цей бізнес, який проводиться, він весь сірий. Як його визначити його, або як його зрозуміти для того, щоб побачити, що робиться на території у Хмельницькій області. Тобто це треба мати на руках первинні документи, про що говорять підприємці і так далі. Вони побоюються. Так, звісно. А як їх мати, якщо в них нікого їх немає? Ну, але держава йде на поступки і
буде, значить, РРО втілювати з жовтня, дає час для втілення, для застосування реєстраторів розрахункових операцій. От, до але, цього? Але в першу чергу це йде до того, щоб захист прав споживачів. Ну, наприклад, ви розумієте, наприклад, що на ринку можна купити яку згодну річ. Якісно і неякісно. Так, якісно, неякісно. І є, незалежно від того, як би ми не хотіли, але є нарікання на цю тему і так далі, так далі. Для того держава і турбується за споживачів. Касовими апаратами користувалися підприємці, і до цього певна група. Так, чим відрізняються оці реєстратори розрахункових операцій, які запроваджуються, від тих, якими вже користувалися? Ну, вони нічим не відрізняються. Я можу сказати таке. Значить, у нас є державний реєстр, у нас в Україні є державний реєстр розрахункових операцій, який можна застосовувати на території України, нашої держави. Касовий апарат, купити його не можна, його продає тільки сервісна організація. І за кожним касовим апаратом вона буде закріплена. Скільки коштує такий апарат? Ну, він може коштувати, наприклад, від 5, 6, 7, 8, в залежності від того, яке навантаження буде, що він буде робити, цей касовий апарат. Це ж не модуль, а значить, підприємці 2-ї, 4-ї групи, які обрали спрощену систему оподаткування, це найпростий касовий апарат. Найпростий. Значить, для того, щоб мати, в нас є такий закон 996-й, називається «Все про бухоблік в Україні», який не відміняв облік, але держава йде на зустріч малому бізнесу і, будемо сказати, не представників єдиного податку не зажимає в цьому аспекті. В них тільки, що є книга обліку доходів, яку вони повинні заповнювати. Але хоча б дисципліна. Да, але хоча б маломальський хоч писати хоч який-небудь первинний документ щоб знати. Відрізняється, те, що запроваджують. Там якась програма. Є реєстр, про який ви сказали, де це платформа, на якій все це відображається, підприємницька діяльність. Програмний продукт якийсь потрібен, він надається? Ким він надається? Програмний продукт, підприємець може почитати паспорт касового апарата, і там все є, в залежності від того, ми всі користуємося гаджетами, і всі підприємці знають, як це все робити, і програмне забезпечення. Так. Якщо буде виникати якась потреба в кваліфіцированій допомозі, спеціалісті, для цього є сервісна організація, яка допоможе все зробити для того, щоб роз'яснити і щоб суб'єкт працював в повному режимі. В цьому немає взагалі ніяких питань. Там немає таких складнощів. Тому що товариство дуже там ще штрафи помірні. Ми про штрафи поговоримо. Там великий саме штраф 850 гривень за нереєстрацію книги. Про штрафи поговоримо, але ми поки що говоримо про те, як користуватися. Пані Наталю, ви спілкуєтеся з підприємцями. Як ви гадаєте, їм складно буде опанувати оцей РРО? Безумовно. Ви знаєте, що я вам скажу про свій приклад. Коли вводилися мобільні телефони, мене дочка вчила, скажімо, декілька днів поспіль, як ним користуватися. То це простий мобільний телефон. Я вже не кажу, що на сьогоднішній день скільки в нас молоді поїхало, і яка вікова категорія, потрібно зважати на те, яка вікова категорія у нас залишилася. Адже потрібно питання розглядати в комплексі. Їх не можна розглядати просто там, що це касовий апарат, і всі його опанують, і вже завтра нам буде щастя. Це перше. Друге. Ніхто не проти касових апаратів. Я спілкуюся справді з підприємцями з усієї України. Ніхто не проти касових апаратів, ніхто не проти того, аби, скажімо, вибити чек і контролювали обіг.
Ніхто цього не проти. Але питання в тім, от ви сказали, що який-небудь первинний документ. Та не який-небудь це буде первинний документ. Тому що, перше, має бути митна декларація. Друге, товар має бути випущено в обіг на території України. Цей товар має пройти, скажімо, декілька етапів до кінцевого, поки він дійде до кінцевого споживача. І на кожному етапі люди будуть купувати касові апарати і вкладати в це кошти. Але питання навіть не в цьому, питання в адмініструванні, і ви це добре знаєте, що все зав'язано на бюрократичній системі адміністрування. Тому що приватному підприємцю потрібно буде найняти бухгалтера, потрібно буде не працювати, а, скажімо, слідкувати за тим, аби були всі чеки вибиті. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, штрафи накладаються не на того, хто не вибив чек, а на роботодавця. І третє питання, яке сьогодні надзвичайно важливе. Всі ці витрати, котрі колега, тому що ми колеги, ми дуже довгий час спілкуємося з податковими органами. Колега сказав, що це не накладно для підприємця. Та накладно, тому що потрібно купити касовий апарат, сервісне обслуговування. Потрібно, щоб цей апарат було зареєстровано в реєстрі в державному. А найбільше питання в мене виникає. Скажіть, будь ласка, шановні, а вся система сьогодні програмного забезпечення, вона готова сьогодні до прийому такого надзвичайно великого об'єму чеків? І надзвичайно велике питання і найголовніше питання. Ви, коли берете чек у магазині і дивитеся на цей чек, ну, мабуть, ви розглядаєте його там, скажімо, хвилини щонайменше 3-4, аби зрозуміти, яка там сума вибита. Тому що до самої суми там іде купа-купа, код, призначення, найменування і так далі, і так далі. Да? І вже саму суму ти дивишся, і тобі треба потратити там купу часу. Як ви думаєте, скільки потрібно буде декодувати підприємцю товари? Це перше. Друге, ті, котрі в нього на остатку. Друге, якщо підприємець змінить на протязі дня ціну товару, а таке буває часто-густо, до нього приходить оптовик, і він погоджується на якусь скидку, це є нормальні правила і умови торгівлі. Як, куди заносити цей товар? І саме найголовніше, слухайте, я вам скажу дуже просту річ. До того часу, допоки ми будемо писати нові закони, вибачте за слово, на старій нормативці, ми ні до чого доброго не прийдемо. Працювала робоча група у Мінфіні, напрацювали 96 сторінок на хвилиночку, 96 сторінок змін до закону про РРО. Жодна правка, це працювала група з усієї України, визнані експерти. І сьогодні ми говоримо про те, що це добре. Та не добре це, нам потрібно до цього звикати, що потрібно говорити правду. І з того моменту, як ми один одному почнемо говорити правду і казати, що сьогодні мікропідприємництво має бути мікропідприємництвом, а не фізична особа-підприємець. А мікропідприємництво – суб'єкт господарювання. А в нас прирівняна особа, бачите, до юридичної фізичної особи-підприємець. Раз ми торкнулися вже, от, фізична особа-підприємець. Пані Оксано, до вас таке запитання. От ми чули у сюжеті, заступник міського голови Володимир Гончарук мав таке побоювання, висловив, що кількість підприємців зменшиться. Власне, і самі мітингуючі теж говорили, допускали таку можливість. Як у нас, скільки підприємців, як змінюється їх кількість? Ну, якщо говорити на сьогодні, в нас суб'єктів малого підприємництва 68 тисяч приблизно. В Хмельницькій області, да. Юридичних осіб – це біля 14 тисяч, і 55 тисяч – це фізичні особи-підприємці. Якщо говорити про динаміку і про зміни в чисельності, то наведу таку статистику, що станом на 1 січня 2018 року платників фізичних осіб було в цілому 52 тисячі.
А сьогодні в нас станом на 1 січня 2020 року таких суб'єктів підприємницької діяльності 55 250. Якщо говорити в тому числі про платників єдиного податку, то також у нас іде тенденція до збільшення. Станом на 1 січня 2018 року кількість платників єдиного податку в нас в області була 38 700, а на сьогодні їх є 46 600. Тобто динаміка до збільшення суб'єктів підприємницької діяльності не зменшується. Якщо говорити по групах, так само тенденція до збільшення. Скільки тих, хто користується касовими, проводять розрахункові касові операції через касу? Через касові апарати? Є така статистика. Ну, я не готова вам сказати, але тоді платники першої групи, це не є користувачі і не використовують реєстри розрахункових операцій. А платники на загальній системі, вони користуються цими касовими апаратами. І я не думаю, що це для них зараз є проблемою. Тобто ви не вбачаєте в цьому якоїсь проблеми? Вони вже давно працюють, вони вже давно обізнані, вони вже давно в них все налагоджено. Я думаю, що вони можуть навіть підключитися до своїх товаришів на спрощеній системі, підказати їм, і вони знають, товаришують. До кого звертатися? За консультацією? Ну, ми завжди відкриті, до консультації і до роз'яснення. Так, роз'яснити, що треба і як треба. Ну, поки що йде боротьба. В основному за первинний документ. Походження товару, а не за застосування РРО. Тобто, все-таки, ви вбачаєте причину в цьому. А ви, пані Наталю? Боротьба йде не за первинний документ. А боротьба йде за те, аби суб'єкти мікробізнесу, я повторюся ще раз, аби суб'єкти мікробізнесу, було розуміння, перш за все, у вищих чинів держави, щоб вони уявляли самосутність мікробізнесу, це перше. Боротьба йде за те, аби касовий апарат не був фіскальним засобом, а лише засобом обрахунку обігу. От боротьба йде за це. А де там буде первинний документ? Та даруйте, шановні, в нас сьогодні 60% це визнано всіма експертами. У нас сьогодні 60% бізнесу в тіні. Взагалі в тіні. Ніхто ним не займається. Хіба у вас є якийсь закон? Скажіть мені, будь ласка, у вас є на сьогодні законодавство, яке вам дозволяє зайти на приватну територію і перевірити, що там робиться в одному будинку чи в іншому? Немає. То я що вам робити? Конкретно заявляю. Немає. Значить, ми додушуємо ту частину, котра ще платить, котра ще розуміє, що потрібно утримувати цю державу. І тут теж велике питання. Тому що ми платники податків, і ми на сьогоднішній день вже задаємо собі питання. А за що ми платимо? Як витрачаються наші кошти? Якщо вода платна, тепло платне, електроенергія платна, лікуємося платно, вчимо дітей платно. Тоді в мене питання, якщо платник податків за кордоном платить податки, значить держава йому повертає там через якесь кредитування, через допомогу модернізації, через, скажімо, якісь пільги для дітей, безоплатне навчання і так далі, і так далі. Що маємо ми сьогодні? Не тільки суб'єкти мікробізнесу, це стосується всього бізнесу України. Що скажете, пане Сергію, на це? Ну, по-перше, ми тут зібралися по питанню застосування реєстрації розрахункових операцій. Це то, що наша держава захищає всіх, всі верстви населення. Але я не можу відповісти на це питання. Закони вони для того, щоб їх дотримуватися. Так, закони для того і пишуться, для того, щоб їх виконувати. Є закон про застосування РРО, значить його треба виконувати. Пані Наталю, збираєтесь 19 лютого до Києва. Які вимоги будуть? Коротко, бо в нас вже зовсім мало часу. Вимоги дуже короткі. Основних три пункти. Відміна законів, бивших законів для бізнесу 128-129. Створення координаційної ради по мікробізнесу і підприємництву безпосередньо при президенту України. І
Одначе, чи теж не з головних вимог – це відміна закону про в деяких пунктах про ранковий нагляд. Ми зараз працюємо, щоб донести президенту, що до того часу, поки не буде, скажімо, внесено податковий кодекс на розгляд спільноти, припинити всякі перевірки малого і середнього бізнесу. Тому що це насправді це ні до чого доброго не приведе. Ми вже не перший раз в такій ситуації. Міська рада, обласна рада, що вони? Я дуже вдячна міському голові, найперш, і міській раді. Дуже багато широке розуміння проблематики. Ви чули, якби, виступ заступника мера. Широке розуміння ситуації. Тобто вони дискусії, вас, так? Дискусії. Угу. Не завжди, скажімо, ми праві або вони, але да. Діалог йде, ведеться. Гаразд. Наш час завершився, час в ефірі. Я вам дякую за участь у програмі. Сподіваюся, що ми ще повернемося до цього питання, чим все це закінчиться. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу і прощаюся з вами до наступної теми дня. На все добре.